Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. Поліція Одеської області затримала двох зловмисників, які вчинили замах на вбивство Олега Радковського, першого заступника голови Одеської обласної ради, а також колишнього нардепа від Батьківщини. Про це повідомили в прес-службі головного управління Нацполіції. Зловмисниками виявилися 23-річний житель Одеси та 27-річний мешканець Херсонської області. Нагадаємо, замах на Радковського було скоєно 4 жовтня. Тоді чиновник відпочивав в ресторані на вулиці Грецькій. Не виходячи з машини, зловмисники дочекалися, поки Радковський вийде на вулицю, а потім зробили в його бік кілька пострілів з вогнепальної зброї. Потерпілий отримав поранення в спину, руку і ногу. Після цього нападники зникли з місця події. Слідством встановлено, що для скоєння злочину зловмисники замінили номерні знаки на автомобілі «Кія», які заздалегідь викрали з іншого авто. Згідно з висновками балістичної експертизи, знайденої нарізної зброї калібру 5,6 мм, вказаний карабін збігається з тим, який зловмисники використовували під час скоєння злочину. Проведено більше 30 обшуків за місцем проживання затриманих, а також в їх транспортних засобах, гаражах, офісах та інших приміщеннях. В результаті було вилучено 10 одиниць вогнепальної та 7 одиниць травматичної зброї, понад 600 патронів різного калібру, 17 засобів зв'язку, маски і комплекти одягу співробітників поліції, автомобільні держномери, а також 30 грамів наркотичної речовини. Наразі правоохоронними органами проводяться заходи щодо встановлення замовників злочину. Слідство схиляється до думки, що замах не був пов'язаний з політичною діяльністю потерпілого. Вчора оперативниками та слідчими Одеської поліції спільно з обласною прокуратурою та спецпідрозділами Служби безпеки України затримано підозрюваних виконавців замаху на вбивство першого заступника голови Одеської обласної ради Олега Радковського. За статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу затримано двох чоловіків 1990 року народження та 1994 року народження. Злочинці активно використовують засоби конспірації, технічні средства, засоби стеження. На цей час поліцією та Службою безпеки України з залученням спецпідрозділу КОРД проведено понад 31 обшук. Виявлено імовірне снаряддя злочину, а саме автомобіль «Кія» та карабін калібра 5,6 мм. Також було вилучено два карабіна калібру 7,62 мм, два пістолети, 614 набоїв різного калібру, 7 пістолетів травматичної дії, 2 револьвери та 3 помповика. Злочинці також мали форму з шевронами поліції та маски. Окрім цього, поліція вилучила 14 мобільних телефонів з нульовими імеями, засоби радіозв'язку, номерні автомобілі, в тому числі іноземних держав. На даний час продовжуються активні слідчі дії з метою встановлення усіх кримінальних зв'язків виконавців цього замаху та інших фактів скоєння злочину на території Одеської області та в цілому по Україні. 28-річна жінка позбавила життя свою 3-місячну дитину, задушивши її подушкою. На спецлінію 102 звернувся 31-річний чоловік та повідомив, що його дружина скоїла вбивство їх доньки. На місце події негайно прибули правоохоронці. Поліцейські одразу встановили всі обставини злочину. В одній з кімнат квартири, в якій мешкає подружжя, співробітники поліції виявили тіло вбитої дитини. Також у квартирі знаходилася і мати немовля, яку одразу затримали та доставили до Шевченківського відділення поліції Приморського відділу поліції в місті Одеса. При проведенні допиту жінка пояснила, що після народження дитини вона відчувала моральне виснаження. Їй здавалося, що вона здійснювала поганий догляд за донькою. У злощасний день жінка прокинулася із думкою про вбивство своєї дитини, а вже увечері довела свій злочинний намір до кінця, задушивши немовля подушкою. Что вы сделали конкретно? Подушкой задушили. Також правоохоронці встановили, що напередодні жінка хотіла звести рахунки із власним життям, прийнявши велику кількість снодійного. Однак покінчити життя самогубством їй не вдалося. Таблетки не подіяли. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження передбачено частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі жінку затримано. Слідчі вивчають причини та обставини, за яких сталася ця трагедія. Аварійна посадка, розрив паливного баку і сильна пожежа. В Одеському аеропорту рятувальники спільно з пожежною командою аеропорту пройшли тактико-спеціальні навчання. Тренувалися на старому Ту-134. За легендою, командир літака повідомив, що під час посадки не вийшла передня стійка шасі.
Рятувальники спробували пом'якшити приземлення, але під час посадки з розгерметизованих паливних баків на смугу вилилися тонни авіапального. Першими до місця надзвичайної ситуації прибули пожежники аеропорту. За кілька хвилин на місце події оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи головного управління ДСНС України в Одеській області. Був об'явлений учебний пожар номер 2. Были созданы 3 оперативных участка. Участки были направлены на спасение людей, на охлаждение фюзеляжа самолета перед спасением людей. И также самое непосредственный, один из важных участков, это пенная атака, который подразумевает под себя полностью тушение воздушного, тушение разлитого авиационного топлива и воздушного судна. Пасажирів одразу евакуювали з борту літака. Визволених людей рятувальники одразу ж передавали співробітникам медичної служби аеропорту та медицини катастроф. Пасажирам, яким не потрібна була медична допомога, надавалась допомога психологів головного управління. Евакуація людей та ліквідація умовної пожежі у підсумку пройшли успішно. Співробітники ДСНС Одеського регіону на період святкування Дня захисника України переходять на посилений режим несення служби по всій області. Про це повідомляє прес-центр відомства. На період з 12 по 17 жовтня посилений моніторинг пожежної безпеки на потенційно небезпечних об'єктах державного значення. Також рятувальники проводять бесіди з населенням з приводу необхідних дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Крім того, налагоджено взаємодію з місцевими органами влади, поліцією та іншими профільними службами на випадок виникнення надзвичайних ситуацій, розповіли в прес-службі. Всього для несення служби у посиленому режимі задіяно 7 тисяч співробітників ДСНС та 2 тисячі одиниць спецтехніки, в тому числі авіація. Триватиме посилений режим до 17 жовтня. Командування військово-морськими силами України до Дня захисника Батьківщини нагородило військовослужбовців, які відзначилися у службі, та волонтерів, які допомагали українським військовим морякам під час анексії Криму. Солдати, сержанти та офіцери, зразкові штабні службовці та фронтові воїни за власні досягнення отримали пам'ятні відзнаки та грамоти. Командувач військово-морськими силами України Ігор Воронченко привітав військових зі святом, проте нагадав, що відпочивати та радіти ще зарано. Крим досі анексований. Нам відступати нікуди, боятися вже нічого. Налякані 14-м роком і той сволоч, яка зайшла в наші домівки. І поставимо крапку. Я впевнений, що весь цивілізований світ до нас дивиться в обличчя з розумінням. Це відверто кажу, тому що я спілкуюсь багато останнім часом, як знаєте, спілкувався із представниками і партнерами Сполучених Штатів, з Німеччини, з Франції, вчора з Румунії. Ми досягнемо перемоги. Серед нагороджених були не тільки військові, але й волонтери, які допомагали армії на початку анексії Криму. Серед них зниклий безвісти Тимур Шаймарданов. Він створив організацію «Український народний дім», яка надавала українським військовим морякам провізію та допомагала виїхати з анексованої території. Наразі місце його знаходження досі невідоме. Нагороду отримала його дружина Ольга та син Марк. Це, можливо, формальність, але вона якось підтверджує те, що не дарма, що щось люди робили і що це хтось цінує. І це дійсно була допомога, і коли вона була потрібна. Пошуки Тимура Шаймарданова тривають. Родичі та друзі патріота не втрачають надію побачити свого героя знову живим. Володимир Сухов, «Факти». Не обійшлося без урочистого нагородження і від керівництва Одеської області військовослужбовців, які старанно працювали на благо країни цього року. Головне для нас, особливо в такий неспокійний час, зберігати суверенітет України та спокій громадян, розповідають офіцери. Серед них Ігор Бірко. Він здійснював інформаційні заходи та працював із ЗМІ у зоні АТО в 2015 році. По-перше, за все, хочу привітати тих людей, які зараз знаходяться не, скажімо так, на передовій, які не мають можливості бути на урочистих заходах, не мають можливості навіть, можливо, відвідати концерт. Нагороджували не лише бійців фронту. Привітали також працівників радіозв'язку та інженерів. Максим Ухарцев служить радистом в полку зв'язку. Каже, що без зв'язку на війні нікуди. Вітаю всіх військовослужбовців і інших громадян України з праздником. І нашим військовим успіхів у звільненні нашої країни. Уся редакція програми «Факти» також приєднується до привітань та бажає військовим спокійної служби. Ірина Мединська, Владислава Шаповалова, «Факти».
З нагоди Дня захисника вітчизни учні одеських шкіл та військові відвідали нову виставку макетів бойової техніки Другої світової війни, яку підготували у військово-історичному музеї оперативного командування «Південь». Поки тут представлено лише третину унікальних макетних експонатів. Що цікаво, половина моделей ілюструє німецьку техніку. Як розповіли організатори виставки, ці унікальні моделі протягом всього життя колекціонував полковник Рудик Микола Сергійович. Можна тільки уявити, як важко було у радянські часи збирати копії військової техніки, тим паче німецької. Після смерті колекціонера родичі вирішили передати все зібране до музею. Родственники передали нам эту коллекцию, которую он собирал много лет, вот, нам, чтобы мы ее могли представлять, так сказать, народному населению. В ней представлена боевая техника периода Второй мировой войны. Это и советская бронетехника, артиллерия здесь вот представлена в этой витрине. Там боевая техника армии союзников. Вот. А за моей спиной, как вы вот здесь догадываетесь, это как раз техника армии противника. Мініатюрна бойова техніка зацікавила учня однієї з одеських шкіл Арсенія Іщенка. Хлопця завжди приваблювали кінофільми про події 40-х років минулого сторіччя. Плохі люди, які хотіли захватити Одесу. Одні самоліти сидели, на них сидели и сбрасывали все то, что необходимо. Палатка с человечками, у них есть автоматы, танки и боеприпасы. Я бы еще хотел приходить сюда, потому что он с танками и с оружием. Одно дело увидеть это в кино там или на картинке на какой-то, а другое дело это увидеть вот в такой масштабной модели. Сразу же видно, насколько, так сказать, здесь мощная, так сказать, была система. Вот видите, здесь вот эта мортира перевозилась, чтобы моторесурс не тратить, так сказать, на железной дороге. А для того, чтобы более точно там уже прицеливаться, ее сводили с железной дороги, видите, она на гусеницах, и тогда она уже своим ходом шла выполнять конкретную задачу. Військовим виставка теж сподобалась. Експонати є прикладом збагачення знань історії військового мистецтва. Це також дає можливість зробити візуальне порівняння сучасної та техніки минулих часів. Про деякі машини військові навіть і не чули, а тут їх можна розглядати у макетному вигляді. Багато чого нового узнали про давню техніку, яка була до війни, яку зробили під час війни. Ну, в принципі, яка зброя. Танка що у нього 5 башен, я взагалі про нього не знав. Производство наладили во время испытаний, вийшло так, що ні одне препятствие пройти не мог. Тобто вес такой, представляете, маса около 100 тонн. Якщо 50, то весить 34, то это в 2 рази більше. Згодом до уваги відвідувачів музею буде представлена вся колекція макетів бойової техніки. Олена Попель, Ольга Міщук, Андрій Волков. Факти. Продовжуємо випуск. В Одесі в зв'язку з тривалим ремонтом трамвайного та дорожнього полотна перенесено зупинку громадського електротранспорту. З 14 жовтня для пасажирів трамваїв маршрутів номер 1, 6 і 7 вводиться нова тимчасова зупинка «Міст Пересип», яка фізично знаходиться на вулиці Балківській біля автозаправної станції, пам'ятника підводникам та початку узвозу «Маринеска». В Одесі стартувала всеукраїнська регата серед юнаків і дівчат «Дружба». У змаганнях взяли участь представники 12 областей України, серед яких учасники з Одеси та Одеської області, Києва, Дніпра, Харкова, Тернополя, Миколаєва. Олена Логінова розкаже більше. Юнацька регата «Дружба» стартувала у ювілейний 10-й раз. Весь цей час вона проходила у міжнародному форматі, а в цьому році отримала ще й статус всеукраїнської. Ми дуже раді, що ця регата стала всеукраїнською. Что у нас есть представители 12 областей Украины. Мы благодарны, что в это непростое время нашли время для того, чтобы приехать в наш солнечный город Одессу.
Юні учасники регати «Дружба» готуються до початку гонок, лагодять вітрила, оглядають свої яхти. Все роблять по-дорослому, серйозно і з гарним настроєм. Багато хто з них прийшов у вітрильний спорт, тому що порадили батьки, а для когось це добра сімейна традиція. За що ж діти так люблять цей спорт? За екстрим, за вітер, за море. Тому що я дуже люблю воду і море. Я люблю виходити в море. Захватуюче і дуже цікаво. Прорабатувати стратегію, як от це, куди там піти, де вигідна сторона. Серед учасників регати є й дівчата, щоправда, менші кількості. Вони, як і хлопці, люблять море, хвилі, вітер і швидкість. А ще наголошують, найцікавіше змагатися, коли багато суперників. Дівчата також знають, що потрібно для вдалої гонки. Треба бути впевненою в собі і дуже багато трудитися. Повинні бути хороші суперники, сильні, повинні бути... Должен бути, я думаю, хороший вітер, свіжий. Ну, слабий теж цікаво. Підтримати юних учасників прийшли їх близькі. Сергій, батько учасника змагань, вважає, вітрильний спорт не тільки дає хороше фізичне навантаження дитині, але й закаляє дух, виховує твердість характеру, вміння боротися і перемагати. Я спортом займався і діти. Це що робить більш відповідальним, більш як-то взрослі відноситься до життя. И общение, то есть они, тут же нету грани явной между младшим поколением и старшим поколением. Все относятся и разговаривают, ну, как с равными, ну, соответственно, субординация. Закаляются тоже, потому что сколько раз приходится и переворачиваться, и черпать там, и выкарабкиваться. То есть это, скажем так, хорошая цепкость за жизнь. Надо цепляться за жизнь и не сдаваться. 85 білосніжних яхт виходять у відкрите море. Деякий час вони будуть кружляти навколо суддівської яхти і чекати старту, пробувати воду і ловити вітер. Валерій Чеботарьов – головний суддя змагань, фахівець з багаторічним досвідом. Він судить регати всіх олімпійських класів, крейсерських, юнацьких тощо. Валерій розказав, у чому полягають особливості його роботи і як визначають переможця у регаті. Главный судья, что у него в первую очередь, он отвечает за установку дистанции, прохождение дистанции. Если меняется ветер, значит вовремя установить, в какую сторону двинуть дистанцию по очкам. Значит, первое место 0, второе место 1 очко, 2 очка, 3 очка, 4 и так дальше. И у кого меньше штрафных очков, тот и победитель регаты. Всеукраїнська юнацька регата «Дружба» триватиме 4 гоночні дні в акваторії Чорноморської затоки. За цей час планують провести 12 гонок, а одесити зможуть помилуватися білими парусами яхт на фоні синього моря. Олена Логінова, Анастасія Даманська, «Факти». І на завершення випуску прогноз погоди. Гідрометцентр Чорного та Азовського морів оголосив в Одесі штормове попередження. 14 жовтня очікуються пориви північно-західного вітру до 20 метрів на секунду. Без істотних опадів. Температура повітря вночі складе 8-10 градусів, в день – від 15 до 17. В Одеській області також істотних опадів не прогнозують, проте обіцяють мінливу хмарність. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки 6-11 градусів тепла, а в день підніметься до 12-17. На автошляхах області видимість добра. На 15-16 жовтня для регіону в цілому прогнозується мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Нічна температура повітря складе 9-14 градусів, денна від 17 до 22 вище нуля. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда Служби телевізійних новин. Всього вам доброго!